Ірина Леоненко приїхала з міста Вознесенськ, аби взяти участь у забігу в пам'ять про свого земляка Сергія Каленика. Жінка говорить, особисто військового не знала. На старті познайомилася з його мамою. Я так рішила, так для себе, да, віддати шану нашим хлопцям, які захищали нашу Україну. Спеціально з цього приводу приїхала з Вознесенська, щоб іменно пробігти марафон за Каленика Сергія. Він воював в Луганській області, в Новотроїцькому воював. Він пішов на війну, щоб захистити свою сім'ю, своїх дітей, свою країну. Він сказав, що мужчина повинен захищати і країну, і це чоловіча справа – захищати свій дім. Мені кажеться, що це мій Сережка біжить. Так що я дуже, ну як, сприймаю це як то, що вони, як вони пам'ять. Це дуже важливо для тих, хто загинув, які боролися, які захищали країну, і навіть для тих, хто живих. І для живих, і для полеглих пам'ять дуже важлива. Забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України» стартував по вулиці Адміральській. Попередньо зареєструвавшись, учасники з іменами загиблих воїнів на маніжках бігли до Чорноморського національного університету. Такий забіг – всеукраїнська акція. В Миколаєві відбулась вчетверте, говорить співорганізатор забігу Володимир Кілярський, президент Федерації легкої атлетики Миколаївської області. Тут і спортсмени, і городяни, і ветерани АТО. І ну, можуть брати участь всі бажаючі. Можна менше пробігти, вони фінішують у Тварці, кожен учасник отримує пам'ятну медаль, і медалі буду вручати матері загиблих воїнів. Дистанція забігу близько 3 кілометрів, та учасники можуть бігти менше вказаної відстані. Роман Романчук пробіг повну відстань за свого знайомого, земляка з Южноукраїнська Артема Козія. Кожного року долаємо цей маршрут, цю дистанцію. Кожен підготовлений і біг в залежності від своїх сил. Дистанція давалася дуже легко. На мою думку, кожен з учасників цього забігу думками про наше становище держави, думками про кожного загиблого воїна. На забіг зареєструвались 250 учасників, деякі маніжки дублювали прізвища загиблих. На фініші учасників зустрічали матері загиблих воїнів та нагороджували пам'ятними медалями. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.